Макулатуру збери, ЗСУ допоможи. Така мета акції, яка проходить у бібліотеках міста. Директор бібліотечної системи говорить, що за місяць нікопольцям вдалося зібрати декілька тонн макулатури. Окрім макулатури, до бібліотек можна приносити і кришки від пластикових пляшок. Охоче дуже багато людей несуть, організації несуть, школи, з дитячих садочків, і ПЕТ-кришки несуть оці пластмасові. Дуже багато таких щирих, відкритих людей, які хочуть допомогти хоч чимось. Тож, якщо маєте вдома непотрібні книжки, газети, журнали, картонні коробки та ПЕТ-кришки, у зручний для вас час з 9 до 17 принесіть їх до бібліотек міста. Усі кошти від продажу будуть передані на потреби Збройних сил України. Приходьте, будь ласка, допомагайте, долучайтеся до акції, допомагайте нашим воїнам, щоб ми скоріше одержали перемогу.